Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Міністерство освіти і науки продовжило терміни вступної кампанії до закладів профтехосвіти до 1 жовтня. Загалом цього року виділили понад 123 тисячі бюджетних місць. Про ситуацію з профтехосвітою в нашій області сьогодні говоримо із Ольгою Хомою, начальницею управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації. Я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, розкажіть, будь ласка, ситуація із продовженням терміну вступної кампанії. Вона цьогоріч вперше чи з року в рік повторення її відбувається? Якщо ми будемо говорити саме про вступну кампанію до закладів професійної освіти, то хочу сказати, що це не перший рік, коли вступна кампанія продовжується до 1 жовтня. Поясню, чому. Через те, що випускники закладів загально-середньої освіти, саме 11 клас, так, які по певних ситуаціях не здали зовнішнє незалежне оцінювання, або не вступили у вищі навчальні заклади за державною формою навчання, так, і батьки не мали змоги навчати на платній формі навчання. Для таких студентів саме і продовжено термін вступу до закладів професійно-технічної освіти. Ага, зрозуміло. Тобто в нашій області зараз відбувається якийсь процес до набору, так? Так. Звичайно, донабір триває, продовжується подача документів тих чи інших студентів. Ще навіть хочу зазначити і той момент, що десь на сьогоднішній час не тільки в Тернопільській області відбувається такий самий процес, що 10-11 класи, які раніше працювали за індивідуальною формою навчання, тепер це називається педагогічний патронаж. Ті класи, де є менше 5 учнів, мали би такі учні 10-11 класів перейти на сімейну форму навчання, або мають їм здійснити довіз до тих навчальних закладів, де є 5 і більше учнів у класі. Тому і сьогодні маємо той момент, коли з таких класів, де є 1, 2, 3, 4 учні у 10 класі, подають документи до закладів професійної освіти. Ага, хочу уточнити, загалом цифра 123 тисячі бюджетних місць – це на всю Україну. Скільки ми маємо бюджетних місць в нашій області? Чи якось вона більша, менша порівняно з минулим роком? Маєте розуміти, що держава дає певні свої місця державні, але в першу чергу ми говоримо про регіональне замовлення, адже всі прекрасно знають, що професійна освіта фінансується з обласних бюджетів. І тому регіональне замовлення формується на рівні області. Для Тернопільської області, якщо ми будемо говорити про заклади обласного підпорядкування, адже ми маємо ще заклади, які підпорядковані Тернопільській міській раді. Тобто вони формують регіональне замовлення для закладів, які знаходяться в місті Тернополі. Область формує для тих, які знаходяться на території Тернопільської області. Цьогоріч по регіональному замовленню виділено близько 3 тисяч місць. Те саме ми можемо говорити і по місту Тернополю. Більше 2,5 тисяч місць, якщо мені пам'ять не зраджує, виділено саме для закладів професійної освіти, які знаходяться в місті Тернополі. Тобто, якщо загалом брати, це близько 5,5 тисяч для Тернопільської області регіонального замовлення. Про те, що ви говорите, 123 тисячі місць, ми маємо розуміти, що є спеціальності, які затребувані на рівні держави. Це ми можемо говорити про електрогазозварювальників, тісторобів, тобто ті спеціальності, які шукають на ринку праці усієї України. Хочу зазначити, що дана кількість таких місць не регламентована. Тобто, якщо Тернопільська область може набрати 60, 70, 100 місць, ми для Міністерства освіти показуємо, що ми маємо 3 чи 4 групи по тих спеціальностях, які пропонує Міністерство освіти. Жодного разу, минулого року така ж сама була процедура, і Міністерство освіти нам не відмовляло, тобто забезпечувало державними коштами ті спеціальності, які необхідні для ринку праці саме усієї України. Але хочу ще сказати важливий момент. Дуже мало дітей, учнів, йдуть на ті спеціальності, які потрібні на ринку праці як Тернопільської області, так і України. Давайте ми уточнимо, які потрібні в нас в регіоні і на які є потреба взагалом в державі.
Ну, якщо ми будемо говорити про пропозиції центру зайнятості, де ми будемо, бо більше ми, чесно кажучи, на них опираємося, адже вони нам подають інформацію про всі вакантні посади, які є у Тернопільській області, і подають певну перспективу щодо потреб тих чи інших спеціальностей. Хочу сказати, що найбільш потрібні малярі, штукатури, електрогазозварювальники, водії, як не дивно, але саме водії транспорту, який знаходиться у місті Тернополі. Тобто це тролейбуси, так. Бджолярі, садівники. І цьогоріч вперше в Тернопільській області ми відкрили саме спеціальність садівників для того, щоб навчати учнів, і наша Тернопільська область мала уже своїх спеціалістів. Це так, в якому закладі? Це у Хоростківському закладі професійної освіти. Ця спеціальність на даний час буде інтегрована з електрогазозварювальниками, адже це нова спеціальність, і ми маємо розуміти, що у перший рік не завжди йде достатня кількість дітей, яка потрібна для відкриття групи. Адже група відкривається від 20 учнів в цьому закладі, мало бути саме у цій групі. Ми згадали про центр зайнятості, в нас є коментар Василя Олещука, директора Тернопільського обласного центру зайнятості. Він розказав, яка ситуація на ринку праці. Пропоную зараз послухати. На сьогоднішній день затребуваними є робітничі професії. Якщо на 1 вересня в нас є 2,5 тисячі вакансій, то біля 80% це є вакансії робітничі. Які саме в нас сьогодні, на сьогоднішній день вакансії, де є і 10, і 18 тисяч? Це є будівельники, газозварники, водії, взяти водії тролейбуса, більше 15 тисяч. Так же само в нас, ми знаємо, бортнеці, от тут же ж так же само там в'язальники жгутів і так далі. Також заробітні плати пропонують більше 10 тисяч. Ну, не всі, звичайно, але є досить багато таких вакансій, які більше 10 тисяч. Власне, почули ми підтвердження ваших слів. Проте, знову ж таки, електрогазозварювальників не вистачає водіїв. Чому, на вашу думку, складається така ситуація? Не вистачає фахівців, нема абітурієнтів, скажімо так, не вступають вони в профтехучилище на ці спеціальності. Хоча ми почули, зарплата 10-18 тисяч гривень. Тобто, в принципі, для Тернопільської області вища середній. Перше, ми маємо розуміти, що протягом великої кількості років переважна більшість випускників 10-х класів, потім 11-х класів гналися за вищою освітою. Ми маємо зараз насправді плачевну ситуацію того, що велика кількість людей, які саме мають вищу освіту, не можуть себе знайти на ринку праці. Чому саме на сьогоднішній час є популярними робітничі професії? За рахунок того, що ми от втратили цей момент, гналися за вищою освітою, робітничі професії не були популярними і була досить низька заробітна плата, адже всі прекрасно розуміли, вища освіта дає можливість отримати вищу заробітну плату, і тому десь робітничі професії знівелювалися. Разом з тим, ніхто не проводив таку профорієнтаційну роботу, можна сказати, ніхто не проводив популяризації саме робітничих професій. Ми мали ще певний період тих людей, так, які працювали колись на певних заводах, фабриках, які були на території міста Тернополя чи Тернопільської області, і вони десь, скажімо, закрили часткову нішу таких спеціальностей. Вони не виїжджали за кордон, бо вже не той вік, і вони знаходили саме роботу у нас. Молоді люди, які мали можливості виїхати за кордон, це перше. Молоді люди, які мали хист до тої чи іншої робітничої професії, зрозуміло, що виїхали за кордон. Адже маємо розуміти, що міграція відбувається не тільки з Тернопільської області чи України, наприклад, до Польщі. Так? Поляки мігрують в якусь іншу країну, до Німеччини, де їм вищу заробітну плату платять саме по тій професії, яку вони мають.
Насправді хочу сказати, що брак робітничих кадрів є надзвичайно великий, бо неодноразово підприємці, приватні підприємці звертаються безпосередньо до нас в управління освіти або звертаються в заклади професійної освіти щодо того, щоб учні проходили хоча б практику на їхніх підприємствах, так, для того, щоб вони подивилися, що тут добре працювати, що тут платять непогану заробітну плату, а якщо вони ще й будуть дипломованим, кваліфікованим робітником, то будуть мати ще більшу заробітну плату. Ми маємо тенденцію до того, що вже певна частина, більша частина випускників закладів професійної освіти залишається саме на території, наприклад, Тернопільської області. І те, що ви сьогодні чули про бортнеця, я хочу сказати, що технічний коледж, який в себе в складі має професійну освіту, впроваджує дуальну форму навчання і саме співпрацює з СЕБОРТНЕЦЕ. Власне, якраз про дуальну форму навчання хотіла вас запитати, бо неодноразово розповідали представники інших областей України про те, що в них в області це впроваджується, на Дніпропетровщині, для прикладу, в сусідніх областях. Скажіть, яка ситуація в нас в області, наскільки ми долучені до цієї інновативної системи навчання і коротко більше про неї розкажіть, як вона втілюється? Ну, можу сказати, що вона не так добре втілюється в нас, як на Дніпропетровщині. Поясню через те, що у нас немає такої великої кількості підприємств, заводів чи фабрик, які є на території Дніпропетровської області. Але разом з тим, виходячи, скажімо, з того, що ми маємо, ми таки намагаємося впроваджувати дуальну форму навчання. Маємо розуміти, що це не так просто, бо дуальна форма, коли ми чуємо, і її пояснення, це є поєднання роботи і навчання. Тобто це є дуже добре, коли ми, наприклад, перший рік навчання учнів проводимо на будь-яке підприємство, вони навчаються і зразу ж проходять практику на тому чи іншому підприємстві. Тобто це все-таки практика чи робота, яка оплачується? Дивіться, ми маємо розуміти, що будь-яка практика, вона є оплачувана. Тобто практика на виробництві будь-якого студента, учня професійно-технічної освіти оплачується. Питання, яка це буде заробітна плата, бо ми маємо розуміти, що велика кількість студентів, які приходять туди чи де інше працювати під час практики, не дуже зацікавлені в високій заробітній платі, адже це несе за собою певні, скажімо, незручності для студента через те, що студент, отримавши заробітну плату, 50% йде до нього, а 50% має сплатити у заклад, де він навчається. Ага. Віддати, скажімо так. А чому? Ну, є такі певні законодавчі вимоги, коли фактично учень, там, наприклад, училище забезпечило його проходженням практики, значить, за те, що його забезпечили проходженням практики, це, скажімо, не відбувається таємно, це підписується відповідна угода, відповідно до законодавчих і нормативних документів, це, на жаль, є приписано. На сьогоднішній час розглядається питання щодо зменшення оцього відсотку. Аби зацікавити. Так, саме студентів зацікавити, і вони були більш активніші для того, щоб працювати на тих чи інших підприємствах, де є досить висока заробітна плата. Скажіть, скільки в нас загалом профтехучилищ в області і в місті, і скільки з них вже долучилося до дуальної форми? До дуальної форми, зразу вам скажу, долучилося 13 закладів професійної освіти за різними напрямками. Хочу сказати, навіть ми пробували за тими напрямками, де не мали змоги, наприклад, знайти на території Тернопільської області. Так, ми шукали, наприклад, в інших областях. Але, на жаль, це не було для нас позитивним досвідом. І ми відійшли від такої практики і таки намагаємося такі підприємства шукати саме на нашій території, тобто на території нашої Тернопільської області. Дуже багато моментів виникає щодо оформлення будь-яких документів, а ми в першу чергу відповідаємо за життя і здоров'я наших
учнів. Тому ми, і кажу, відійшли від такої практики. Якщо говорити про заклади професійної освіти на території Тернопільської області, то хочу сказати, що на даний час є їх 20, які 6 з яких знаходяться у місті Тернополі. Але разом з тим є інший момент, це те, що при розгляді нового бюджету, тобто 2020 року на 2020 рік, знаю, що будуть внесені певні зміни, бо ми заклади, які знаходилися в області, фінансувалися з обласного бюджету, я десь повторюся, а ті, які в місті, фінансувалися з місцевого бюджету, з міста Тернополя. Я знаю, що в бюджеті на 2020 рік буде прописано, що усі заклади професійної освіти будуть на обласному балансі, а вже обласна рада вирішуватиме, чи передаватиме певні заклади, чи усі заклади, які знаходяться в містах обласного значення, на баланс саме таких міст. Бо це буде тягнути за собою і передачу таких закладів, бо вони зараз знаходяться в державній формі власності, в передачу в комунальну форму власності. А ви вважаєте це правильний крок? Ну, ви знаєте, чи може потягнути це за собою якусь, знову ж таки, оптимізацію? Це можливо. Це можливо, бо ми маємо розуміти і інший момент того, що велика кількість закладів професійної освіти на сьогоднішній час не те, що не є рентабельними, але і не надають тих самих якісних освітніх послуг, про які ми говоримо. Ми про школу загальносередню завжди говоримо, правда, про те, що ми хочемо бачити учня, який вийде після 11 класу вмотивованим учнем, так, і мати досить високі освітні, якісну освіту і якісні освітні послуги в тому самому навчальному закладі. Але ніколи ми чомусь не говоримо про професійну освіту. На жаль, ми можемо говорити і про те, що в закладах професійної освіти, випускаючи того чи іншого учня, ми не надали якісних освітніх послуг, і дитина, яка вийшла, не отримавши там відповідний диплом, так, як кваліфікованого робітника, не може займатися цією спеціальністю або тою професією за рахунок того, що він не все добре вивчив, чи не все добре йому надали тих знань, які необхідні для роботи. Якраз, власне, хотіла запитати, в чому найбільша проблема, через що це відбувається? Недостатнє фінансування чи кадри? Я думаю, на сьогоднішній час заклади професійної освіти Тернопільської області не мають чого жалітися. Це перше. У нас є брак кадрів, в першу чергу, це майстрів виробничого навчання. Про те, що ми говоримо. Тобто, коли ми мали майстрів, так, коли ми мали кваліфікованого робітника, який залишився ще з часів існування заводів, фабрик, вони знайшли свою нішу. Вони стали майстрами в закладах професійної освіти, вони пішли на певні там невеликі підприємства працювати, але нової когорти таких людей, на жаль, ми не виховали. Перше, ми завжди говорили про педагога, і педагогові піднімали заробітну плату. Ніколи не говорилося про майстра виробничого навчання, і на сьогоднішній час, аж тільки тепер, з 1 вересня, для вихователів дошкільних навчальних закладів і для майстрів виробничого навчання заробітна плата піднесеться на 10%. Це не є багато, але разом з тим це вже є більше, ніж було раніше. Тобто, чому залишалися от старі кадри, так? І ми зараз, аналізуючи вік майстрів, він насправді плачевний. Ми маємо працівників виробничого навчання, майстрів, 50+. Коли ми можемо говорити вже про вчителя, хорошого вчителя, 35+. Тобто різницю у віці, так, середній вік, що вчителя, що майстра виробничого навчання, є дуже і дуже велика. Це одна з причин. Є ще інша? Тобто застаріла матеріально-технічна база. На сьогоднішній час ми робимо кроки щодо її оновлення. Я думаю, ми вже зустрічалися неодноразово і говорили про відкриття нових навчально-практичних центрів, які відкриваються у наших закладах професійної освіти. Але разом з тим, у більшості закладів вона є збереженою, непогано збереженою. Але я пригадую, як один із керівників закладів професійної освіти сказав, що останній трактор, який був закуплений для наших закладів, у 75-му році виробництва. Тобто ви розумієте, ми студенти сучасно дуже потужно відстає від
тією, сучасного, яка користується зараз. Сучасного учня навчаємо на тракторі 75-го року. Але разом з тим ми говоримо і про те, що ми цьогоріч отримали 10,5 мільйонів на закупівлю сучасної техніки для сільськогосподарської лабораторії або навчально-практичного центру. Тендерні процедури закладом вже проведені. Ми вже, скажімо, чекаємо доставки необхідної техніки. Хочу сказати, що ми купили новий сучасний комбайн, купили два сучасних трактори, навісну техніку, яка необхідна як для тракторів, так і для комбайну. І я думаю, що це вже один із таких важливих кроків, так як наша область є аграрною, ми неодноразово про це наголошували. Що так, це важливо. Так? Наші учні вже, які навчаються на тих спеціальностях, матимуть можливість, направду, попробувати уже на сучасній техніці працювати. За 28 років незалежності ми вперше, ми вперше маємо таку техніку. Хочу ще вас розпитати про нову систему обрання директорів за новою процедурою. Для чого ця нова процедура, що вона має змінити і в яку сторону? Хочу сказати так, що повноваження передані на рівень обласних державних адміністрацій. Якщо раніше керівників призначало Міністерство освіти закладів професійної освіти, то на сьогоднішній час керівників закладів професійної освіти призначає обласна державна адміністрація. Тобто управління освіти і науки проводить конкурс, і за результатами конкурсу призначається даний керівник. Що означає нові? Раніше була можливість керівникам закладів професійної освіти продовжувати свій контракт. Тобто призначали на 5 років, підходив завершальний етап, і Міністерство освіти продовжувало даний договір. Могли продовжити на 3 роки, могли продовжити на 5. І ми десь бачимо та сама ситуація, знаєте, як по закладах загально-середньої освіти, коли керівник навчального закладу там 20-25 років, 30 років. Зараз Міністерство освіти видало нове положення, де керівник навчального закладу, якщо він призначається вперше, йому контракт підписують на 1 рік, і потім можна продовжувати ще на 4 роки, продовжити без конкурсу. І після 5 років керівник навчального закладу і хто виявить ще бажання, знову мають брати участь у конкурсі. Тобто це таким чином більш справедливе, скажімо так, так, буде відбір чи ні? Так. Так, адже ми розуміємо, що усі керівники звикли до того, що з ними мали б продовжувати контракт, так, все добре, вони не переживають, що потрібно брати участь у конкурсі, а тут ми будемо бачити ту можливість, що керівник навчального закладу має працювати, адже ми маємо розуміти, що він має презентувати свою діяльність за 5 років чи 4 роки, скільки він буде перед своїм педагогічним взагалі колективом закладу. І як би не було, таємне голосування усього колективу буде говорити про те, чи задоволені вони діяльністю саме даного директора, чи не задоволені. І вже результати конкурсу ми будемо розуміти, що даний колектив очікує змін. Вони хочуть змін, бо попередній керівник не задовільнив тих бажань, які, наприклад, там бачив увесь педагогічний колектив. Адже ми маємо розуміти, що рушійною силою в будь-якому закладі має бути саме керівник. А усі решта мали би йому допомагати, так, сприяти впровадженні тих змін чи тих новацій, які вони бачать у себе в закладі професійної освіти. Говорячи про зміни, хочеться дізнатися, чи знаєте ви, які плани в нового міністра, взагалі перезавантаження влади відбулося, яке їхнє бачення на вирішення проблем профтехосвіти, зокрема? Ви знаєте, ми так, не обговорювалися ще на дане питання, але ми вже чули про те, що згортання реформи освіти не буде. Ми очікуємо, направду, прийняття закону про загальну середню освіту і закону про професійну освіту. Адже, скажімо, такий період 5 років, коли б ми, скажімо, мали би адаптуватися вже до нового закону про освіту, мали би щось робити вже впровадженні його, нас
є один елемент, який тормозить усю нашу роботу – неприйнятий закон про загальну середню освіту. Тобто закон про освіту ми маємо новий, а у закладах загально-середньої освіти ми частково керуємося десь законом про освіту, а частково про законом про загально-середню освіту, який, направду, є застарілий. Тому перше, що говорилося, буде прийнято саме закон про загально-середню освіту, і саме ми говорили про закон про професійну освіту, для того, щоб ми також мали розуміння багатопрофільних центрів, що неодноразово говорилося в Міністерстві освіти. Тобто це потужні великі заклади професійної освіти, де є велика кількість дітей, і разом з тим мали би бути філії його на ті чи інші території, де діти, які не мають можливості доїзду, могли навчатися саме у таких філіях. Ми маємо розуміти, що таке багатопрофільний центр, адже ця кількість дітей також мала би бути чи обмеженою, тобто яка найменша кількість може бути в багатопрофільному такому центрі. Адже ми говоримо, наприклад, нове положення про опорну школу, я десь перебіжу, так? Якщо раніше ми відкривали опорні навчальні заклади, де було 150 учнів, так, 180, то на сьогоднішній час ми можемо говорити, що опорний навчальний заклад має мати не менше 300 учнів. Філіями в опорному закладі, наприклад, можуть бути ті заклади, які знаходяться не тільки на території тої громади, так, де створюється опорний заклад, чи того району. Філіями можуть уже бути інші навчальні заклади з іншого району, з іншої громади. Те ж саме ми, наприклад, би хотіли почути і по закладах професійної освіти. Адже коли ми створюємо такі багатопрофільні центри, це насправді є дуже і дуже добре. Тобто, якщо в кількох словах, то я правильно розумію, в профтехосвіті буде десь приблизно аналогічна ситуація, так, створення, так, вже не опорної школи, а опорної базового центру, так, для прикладу. Так. З філіями. Тобто, таким чином буде її краща ефективність. Це буде і укрупнення, це буде, зрозуміло, ще ефективність. І ми маємо розуміти, що з будь-якої філії автобус міг би довести учнів до центру, де насправді є хороші навчально-практичні центри, і вони там могли проходити певне виробниче навчання. Наш ефірний час дуже швидко вже завершується. Наостанок ще хочу запитати про ті зміни, які ми ще не згадали, а вони плануються на часі, або потрібні, або вже заплановані. Ну, якщо ми будемо говорити про професійну освіту, так, ми би мали на сьогоднішній час говорити про кількість учнів у групах, адже і керівники зверталися неодноразово, і ми десь розглядали ці питання в зв'язку з тим, що контингент, на жаль, зменшується. І на сьогоднішній час ми бачимо також проблему щодо наповнюваності груп по тих чи інших спеціальностях. Тому ми чекаємо, також ми зверталися, до речі, в Міністерство освіти, чекаємо реакцію саме їх щодо зменшення кількості хоча б до 17-18 учнів саме у таких групах. Це дасть можливість економії кошти по майстрах, скажімо, де може один майстер працювати, але разом з тим дасть нам можливість навчати меншу кількість дітей на тих спеціальностях, які потрібні на ринку праці. Інші, можливо, нові спеціальності, окрім згаданої вже садівництва, так? Садоводство. Я хочу сказати, що ми протягом 2 років відкрили 16 нових спеціальностей. Це є насправді багато. Багато, це ті, які не були на території нашої Тернопільської області взагалі. Ми намагаємося робити по тих спеціальностях, про які ми говоримо, наприклад, потрібні на ринку праці Тернопільської області, так, і не дано коштів на навчально-практичні центри з державного бюджету. Ми намагаємося залишками освітньої субвенції, які в нас складаються на рівні області в кінці року, саме робити такі класи, щоб наші учні мали можливість навчатися. Тут на місці. Так. Що ж, дуже вам дякую, що знайшли сьогодні час для нас. Нагадуємо, сьогодні спілкувалися із Ольгою Хомою, начальницею управління освіти та науки Тернопільської облдержадміністрації. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «UA Тернопіль».